Ось щось на Борщагівці горить, київський, димить. Ось за тими будинками дим такий йде. Що там? Я не знаю. Щось димить. Ось тут будують котедж на перший поверх. Вигнали. А там ось ЖК Мюллер Хаус, 119 будинок. Ну там уже другий день стоїть кран баштовий. Вигнали 8-й поверх з цього боку. Мабуть, немає плит. Я не бачив там на майданчику, щоб плити. Чекають плити, коли привезуть, щоб перекривати. Ось так. О. Тут збудується. Ось парк ЖК Львівський. Тут фонтан запрацював тільки ще хвилин 5, мабуть, це не більше. 1 травня і сьогодні. Спокійно вже фонтан якраз все спокійно. Сакури вже відсвіли майже. Ладно, ну, вже цвіли, ну, все. Швидко все це так. О.
уже ланцюга, це ж парк Жукарлівський, так тут відпочинку база, чи не база відпочинку, це місця для на вулиці, такі вже квіти вивісили. Газон висять траву на газоні, ось так, а тут працює фонтан, то великий там ось. Людей багато. Добрий день. Телефон дзвонить постійно, перебиваючи. Ми на цьому приїхали хлопці на мотоцикли, що курять тут, руйнують цю зупинку. Посередині сидять. Зараз притихли вже не так, двері ці два скла вибили, тепер вже сидять пити. Ось на цьому мотоциклі приїхав. Там дівчина вже сидить якась, так що ось так. Ось так.